В ефірі телеканал «Відкритий». Восьмий день в Україні йде війна, Росія напала на Україну. І ми сьогодні працюємо в звичайному, так би мовити, режимі. Зараз я зроблю важливе для всієї країни оголошення щодо зв'язку, адже окупанти намагаються перервати зв'язок, розповсюджувати фейки. І зараз головна така інформаційна артерія на інформаційному фронті – це так національний марафон. І щоб не втратити з ним зв'язок, єдині новини тепер транслюються на радіоплеєр UA без тарифікації мобільних операторів. До марафону, ще раз, єдиних новин приєдналося цифрове безкоштовне радіо «Радіоплеєр UA». Тож, якщо у вас немає доступу або зник телевізійний сигнал, отримуйте новини через інтернет-радіо, і ще раз, без тарифікації мобільних оператор. Радіо Плеєр UA. Ну що ж, а ми наразі спробуємо вас інформувати, адже дуже багато інформації, дуже багато, на жаль, паніки. У Дніпропетровській області та Дніпрі все спокійно. Ця ніч та вчорашній день більш-менш минули без сигналу сирен. Тому просимо вас зберігати спокій та допомагати. У кожного свій маленький фронт. І надзвичайно великий фронт на Дніпропетровщині – це фронт волонтерів. І сьогодні в наших гостях волонтер координаційного штабу міста Дніпро та голова молодіжної ради Дніпра Рафаель Кіжнер. Я вас вітаю, Рафаель. Вітаю. Так, дуже багато наразі волонтерів у нашому місті. Давайте зараз спробуємо по полицях розкласти, що треба, куди. Аби це все працювало злагоджено. Перш за все, що таке координаційний штаб і де він зараз знаходиться, які його функції? Це найголовніше питання, і я хочу на ньому наголосити, що зараз координаційний штаб волонтерів Дніпропетровщини переїхав за новою адресою. Це Січеславська набережна, 29А. Це приміщення Дніпро цивільпроєкту, тому, будь ласка, вже на проспекті Поля не розташований цей штаб. Але дуже важливо, я хочу зараз звернутися до всіх. Координаційний штаб – це не пункт збору допомоги, це не якийсь пункт, до якого можна прийти і принести те, що є у вас, і те, що ви хочете передати в якійсь дуже малій кількості, тому що зараз вам так зручно. Координаційний штаб потрібен для того, аби перенаправити, розподілити ту допомогу, яку зараз надають мешканці міста, бізнес, який є у Дніпрі, розподілити її правильно, розподілити за тими потребами, які є, оперативно, налаштувати логістику, перевезення цієї допомоги, передачу її до потребуючих. Тому, будь ласка, наш координаційний штаб відкрив дуже багато пунктів, опорних пунктів збору допомоги, які розташовані у місті Дніпро. Тому ви можете так само звернутися до одного з цих пунктів, які розташовані як у будинках культури, серед яких всім відомі нам Шинник, Краснопілля, Юність Дніпра, так само Іскра, Лоцкам'янський, Зоряний, Кайдацький, Енергетик, Північний і навіть Чаплі та Ігрень. Будь ласка, за цими пунктами проходить збір допомоги. На сторінках координаційного штабу волонтерів, які є як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці. Будь ласка, ви можете зайти, подивитися, яка допомога необхідна саме в цьому пункті збору допомоги. Тому що логістика налаштована таким чином, аби той пункт, який розташований найближче до тих потреб, які є, збирав ту допомогу, яка необхідна. Тому що найголовніше – це час, який ми маємо виграти. Тому що Дніпро на сьогодні є форпостом оборони України. Дніпро є сьогодні тилом, і для нас дуже важливо виграти цей час і бути максимально злагодженими, оперативними, мобільними. Тому, будь ласка, не треба вести всю допомогу, яка у вас є, до обласного координаційного штабу. Для цього є опорні пункти, які так само відкриті в школах міста Дніпра. Перелічувати не буду, це дуже велика кількість шкіл. Впевнений, багато з нас, хто проживає біля цих шкіл, знає безпосередньо співробітників, педагогів, працівників, які працюють в цих школах, з ними можна так само зв'язатися. Там є свої координатори, спитати, яка саме зараз є необхідність, яка є потреба, прийти, приєднатися.
Тому що, що дуже важливо, так, першого-другого дня були дуже потрібні руки, волонтери безпосередньо в координаційному штабі. Але вже зараз, коли логістика налаштована, всі процеси відпрацьовані до секунди, допомога рук, допомога волонтерів необхідна саме в опорних пунктах, яких дуже багато, в них кожного свої потреби. Це як і сортування, фасування, збір допомоги. Тому, будь ласка, оберіть той пункт, який найближче до вас, якщо у вас є така змога. І навіть ви не можете допомогти чимось матеріальним, що необхідно наразі нашим воїнам або переселенцям. Ви можете зробити це своїми руками. Тому що люди приносять дуже багато допомоги, за що ми дуже вдячні. І безумовно, без допомоги дніпрян, без допомоги мешканців нашої області неможливо була б взагалі робота наших волонтерів. Але дуже важливо, якщо у вас є бажання, у вас є вільний час, навіть декілька годин на день, ви готові цьому приділити. У світловий час, згідно з умовами комендантської години, без її порушення. Тобто ми всі знаємо, що комендантська година наразі триває з 20-ї години вечора до 6-ї години ранку. От за цими умовами, але штаби відкриваються, наші опорні пункти, я перепрошую, о 8-й ранку. Якісь пункти відкриваються о 9-й ранку, для того, аби була можливість дістатися транспортом тим працівникам, закладів, які сьогодні працюють в цих опорних пунктах. Але я хочу наголосити на дуже важливому питанні. Перший, другий, третій день у нас було дуже багато охочих, бажаючих волонтерів, активістів, які готові були взятися, приїхати, допомагати, робити все, що завгодно, все, що необхідно, скажіть тільки що. Але ми розуміємо, що ситуація складна і психологічно вона так само дуже перевіряє нас на міцність дуже активно. Тому на сьогодні вже кількість волонтерів, які готові допомагати, вона зменшилась. Вона об'єктивно стала меншою. І не тільки до координаційного штабу, в якому навіть перші дні йшов запис додатковий волонтерів, які будуть необхідні пізніше. Зараз, будь ласка, якщо ви знаходитеся в цьому списку, в цьому записі, не треба очікувати черги, коли вас запросять до координаційного штабу. Тому що наразі максимально налаштовані процеси таким чином, аби весь процес сортування, перерозподілу відбувався в опорних пунктах. Тому подивіться, спитайте серед сусідів, у всіх є чати ваших під'їздів, будинків, дітей в школах, які навчаються, у батьків є свої чати. Спитайте, який опорний пункт найближчий. Скоріше за все, в радіусі кілометра від вашого будинку є такий опорний пункт. І зверніться до нього. Ваша допомога дуже потрібна. Тому що працівники цих закладів, працівники шкіл, це вчителі, це працівники позашкільних навчальних закладів, які вже сьогодні восьмий день, як сказали на початку, восьмий день війни, вони кожного дня на роботі, вони кожного дня фасують допомогу, сортують, перерозподіляють, відправляють, завантажують машини. І ми розуміємо, що це дуже важка праця. Ті люди, які мали навчати дітей, які мали їх виховувати, які мали лікувати в тому числі, вони зараз зайняті цим. Тому, будь ласка, якщо ви зараз працюєте в дистанційному режимі, або у вас є вільний час хоча б декілька годин, якщо ви студент Дніпра, зараз ми знаємо, що всі студенти та школярі на двотижневих канікулах, і у вас є цей вільний час, ми розуміємо, що безпека – це найголовніше, але в майже всіх опорних пунктах, які є на території області, є укриття, є відповідні сховища, є місця, де ви зможете перечекати можливі сигнали повітряної тривоги. Все зроблено для безпечності, все зроблено для того, аби ми могли продовжувати допомагати, продовжувати стояти, тому що Дніпро – це форпост. Якщо у вас є така можливість, будь ласка. Так само хочу сказати щодо потреб нашого координаційного штабу, взагалі потреб обласних пунктів, міських пунктів. Найголовніше, не треба привозити до цих пунктів, і я не хочу зараз нікого образити, але, на жаль, такі випадки є. Ті речі, які вже є непотрібні, ті речі, які вже не можна використати, які вже не придатні до носіння, будь ласка, такі речі не потрібні, тому що всі ми розуміємо, що часи зараз дуже складні, але речі потрібні чисті, вони мають бути цілі, придатні для того, аби надати їх тим переселенцям, які у нас є, тим захисникам, які нас сьогодні обороняють, аби вони були придатними, будь ласка. І так само друге побажання, яке стосується всіх опорних пунктів.
Ми не приймаємо продукти, які швидко псуються. Ті продукти, які неможливо протягом хоча б 5-7 днів переправляти, надсилати, зберігати, будь ласка, цього також не потрібно. Тому що для нас дуже важливо, аби кожна гривня, витрачена на допомогу, вона була використана за призначенням, аби вона дійшла до того, хто того потребує. Тому, будь ласка, звичайно, що перелік тих потреб, які є, він змінюється кожної години, кожної хвилини, тому що ми вдячні всім дуже, я хочу за це ще раз повторити і подякувати тим волонтерам, активістам, тим дніпрянам, які сьогодні від 6 ранку до 8 вечора не заходять додому, вони їздять, постійно щось купують, приймають гроші на свої картки від небайдужих, передають до опорних пунктів, але... Будь ласка, якщо ви вже придбали якусь річ, якусь допомогу, або десь її знайшли і готові передати, спочатку зателефонуйте до того пункту, куди ви направляєтесь, або з'яжіться іншим шляхом. Сторінка «Волонтір Дніпр» нашого координаційного штабу, вона так само приймає звернення за резервними сторінками в особисті повідомлення. З'ясуйте, чи приймають зараз саме цю допомогу. Тому що, звичайно, нікого не хочеться образити, не прийняти цю допомогу, але це порушує логістичні процеси. Це порушує той процес, коли, наприклад, була потреба у 200 одиницях певного товару, 200 зібрали, завантажили машину, відправили, після цього люди приносять ще два. Так? Ну, ви розумієте, це дуже прості речі, які важливо розуміти. Щодо потреб координаційного штабу, звичайно, що... Це вже на сьогодні ті речі, які дуже швидко використовуються, які дуже швидко закінчуються і ті, які потрібні кожного дня. Сьогодні от ми бачимо, змінилась погода, у нас з'явилися опади. Тому дощовики, парасолі – це дуже важливо, але, будь ласка, знову таки з'ясовуйте, наскільки є потреба в той момент, коли ви хочете це передати. А той перелік, який є на сьогодні, дуже важливо. Це дизельні та бензинові генератори, це електрокабелі, це домкрати автомобільні, це матраси та казанки, це все, що потрібно для наших захисників. Це набори автомобільних інструментів, електрозварювальні апарати, електроди, пристрої для заряджання. Що дуже важливо, ми всі розуміємо, це ті речі, до яких ми звикли. Павербанки, робочі кабелі зарядки, мобільні телефони зараз дуже потрібні так само. Ще хочу сказати дуже важливий момент. В Дніпрі працює не лише координаційний штаб волонтерів, так само у нас є штаб, який допомагає переселенцям, тобто біженцям. Наразі завдяки тому, що Дніпро є безпечним містом, Дніпро наразі одне з найбезпечніших міст Дніпра, до нас прибуває дуже багато переселенців. Величезна кількість волонтерів, активістів працює сьогодні для того, аби їх розселити. Величезна вдяка за те, що бізнес пішов на зустріч і зараз розміщує у себе переселенців. Але величезне прохання, будь ласка, якщо ви хочете допомогти адресно саме переселенцям, так само на наших сторінках розміщені номери телефонів тих керівників, тих координаторів, які займаються саме цим питанням. У них є свої потреби, які так само оновлюються дуже часто. Будь ласка, будь-яка допомога, вона потрібна. І навіть якщо вам здається, що це дуже мало, що ви не можете надати багато, будь ласка, навіть одна батарейка або одна упаковка кави розчинної, чи чаю в пакетиках, чи цигарок, чи стаканів – це дуже важливо. І це те, чого може не вистачати однієї пачки для того, аби забезпечити всі пункти потреб. Так? Ще хочу сказати, що потрібно – це подушки, це матраци, це казанки, це туалетний папір, це серветки. От це ті потреби, які, скоріш за все, будуть ще актуальні довго, тривалий час. Але якщо у вас є питання, ви не знаєте, куди звернутися, куди віднести свою допомогу. Зараз у нас непростий час і багато шахраїв, які так само, на жаль, є у нас в Дніпрі. Серйозно? Я не хотіла в це вірити. Невже є люди, які можуть... Ну, це фактично мародери.
На жаль, вони викладають свої картки банківські, вони визначають ті потреби, на які вони начебто збирають. І ми розуміємо, що в наші часи паніки, тривоги серед населення дуже складно відслідкувати, коли як, це як відрізниш? Так, коли це фізична особа, коли це просто людина, яка справді у нас дуже багато людей, які збирають кошти на свої картки, а потім протягом цілого дня їздять по місту і шукають там ті серветки, чи ті рушники, чи ті генератори. І от дуже багато чатів, я впевнений, у вас так само їх дуже багато, де кожної хвилини виходить новий запит і одразу відгукується активіст, який вже зібрав на це гроші, який вже їде, вже це закуповує, вже відвозить. Окремо хочу зупинитися на тих потребах, які є у лікарень міста. Ми дуже вдячні, на сьогодні вони забезпечені майже максимально. Всі ми знаємо, що до лікарні, до центру матері та дитини імені Руднєва приїхали породіллі з дітками з міста Харкова. В них було дуже багато потреб, які забезпечив фонд «Мама плюс я» разом зі своїми благочинцями, тими, хто надав цю допомогу. Тут одразу, чи можу я додати, от щойно мені буквально переслали, що до цього центру потрібні генератори. Генератори дуже потрібні. От як наразі перевірити, якщо немає контакту, чи дзвонити в саму лікарню просто, чи ще потрібні, що відомо? За лікарню імені матері та дитини імені Руднєва, хочу сказати конкретно, є фонд «Мама плюс я», який мама повністю плюс забезпечує цю лікарню, її потреби, він взяв її під своє шефство, скажімо так. Але якщо ви не знаєте, до якого звернутися штабу чи до якого фонду, будь ласка, зверніться до самої лікарні або до самої школи, до якої ви хочете віднести допомогу. Я вже про це казав. Наберіть того співробітника, якого ви знаєте, тому що в школах всі у нас є ці чати, знайомі, рідні. Будь ласка, наберіть і спитайте того, хто є там. Навіть якщо у вас немає такої можливості, ви не знайшли жодного контакту. Перед тим, як купувати, якщо ви хочете допомогти, наприклад, саме лікарні Руднєва, зайдіть до цієї лікарні, домовтеся з своїми рідними, близькими, сусідами, аби той, хто знаходиться поруч, зайшов і спитав, що потрібно саме зараз. Тому що у нас є, і ви знаєте, в Дніпрі дуже багато викладають сторіз, публікацій, дописів з певними потребами або з певними зверненнями. Наприклад, дуже актуально, от попередніх днів чув про те, що 49 цуценят з міста Харкова, напевно, всі бачили. Да, такі їх дуже розібрали за 5 хвилин. Так, але ми ж розуміємо, всі ці сторіз, вони мають таку властивість, як 24 години вони зберігаються в мережі. І тому, коли ми зв'язалися, вже з'ясували це питання, то сказала власниця, що 10 годин тому вже цуценят всіх розібрали, 49. А люди продовжують і продовжують дзвонити і турбувати. Тому дуже важливо, будь ласка, перевіряйте інформацію, оцінюйте безпосередньо для себе, наскільки вона є адекватною, об'єктивною. І давайте будемо розуміти, що якщо це допис або сторіз, яка викладена 23 години тому, то, напевно, вона вже не є актуальною, якщо ви таку бачите. Зверніться до того пункту. Пункти працюють щоденно, без вихідних, з усіма працівниками. Тому зверніться до них і спитайте, що потрібно саме зараз. Ваша допомога дуже важлива. Тут хочу від себе додати щодо того, як зрозуміти, волонтер шахрай або ні. Усі ми активні користувачі Інстаграму. Особисто от на своєму прикладі кажу, людей, яких я знаю особисто, вони відкривають картки, вони звітують, все, що купляють, вони показують скріни з Приватбанку, з МОНО, просто чеки, так, фотографія. Тож довіряйте тим, кого ви знаєте. Бо от з підписників, мені здається, зараз кожен другий, кожен третій точно це збирає. Так, саме дуже важливо. Довіряйте тим, кого ви знаєте. Тим, кого ви знали до війни, хто допомагав до війни. Або тих, кому ви можете хоча б зателефонувати по телефону і спитати, а що зараз тобі потрібно? А що зараз? Давай я підвезу, знайду, надішлю гроші. Яка потреба саме зараз? Я впевнений, що навколо нас дуже велика кількість таких людей, і це більшість. Тому ті поодинокі випадки, вони, на жаль, є.
Тому, будь ласка, якщо ви не знаєте, куди перевести гроші, краще зробити це на офіційні рахунки координаційного штабу волонтерів Дніпропетровщини, або навіть якщо взагалі нічого не знайшли, краще переведіть гроші на рахунок Національного банку України, який відкрито офіційно, який викладено на всіх інформаційних ресурсах країни. На телеканалі там є навіть QR-код, що просто підносите телефон і все, у вас є рахунок, навіть набирати так. не треба. Навіть нічого набирати не треба, і зараз під час марафону достатньо QR-код відсканувати по телевізору і перевести ці гроші. Тому, будь ласка, зараз всі банки відкрили такі можливості. Це і бонусні рахунки, які можна перевести на рахунок армії. Це і гроші є підтримки, це і додаткові можливості, кредитні канікули. Якщо у вас є така зацікавленість, є така можливість, це дуже важливо, то ці гроші можна перевести. Найголовніше, аби ви були впевнені в тому, що вони будуть витрачені за потребою. Скажіть, ще щодо медикаментів. Ви сказали, що наразі всі лікарні всім забезпечені. Однак, знову ж таки, буквально півгодини тому в мене багато дуже репостів щодо медикаментів. От такі, наприклад, елементарні речі, як джгути, зараз ніде немає. І вже навіть бачила інформацію, можливо, ви підтвердите або ні, координаційний штаб на набережній навіть приймає особисто камери від велосипеду, бо так. немає джгутів. Можете пояснити? Проблема, вона є, вона актуальна, але знову ж таки наголошую на тому, що треба відслідковувати в часі, тому що зараз вона є, тому що всі ми розуміємо, це бойові дії, це поранення, це велика кількість кровотеч і джгути, турнікети, це те, що дуже потрібно, це те, що зараз збирають наші друзі, наші співвітчизники за кордоном в Європі, вони надсилаються сюди, це дуже потрібно і навіть, от, як ви вже правильно зазначили, камери від велосипедів, вони можуть бути використані як джгути, якщо ви знаєте, де їх знайти, або якщо ви займалися до війни певними медичними послугами, у вас залишилися якісь сховища, якісь запаси, будь ласка, привозьте. Але ми так зараз можемо дуже довго по кожній потребі. Медикаменти так само, є певний перелік тих медикаментів, які потрібні і пораненим нашим військовим, які потрібні нашим переселенцям. Тому зараз не хочеться нікого вводити в оману і перелаштовувати на неправильне. Будь ласка, зайдіть на ті сторінки, про які ми говорили, там буде найактуальніша інформація. І давайте ще трохи про переселенців. Так, можете, будь ласка, пояснити схему, як воно працює? Тобто є єдина адреса, куди звозяться допомога для переселенців, і звідти вже туди вже приїжджають волонтери і розвозять по пунктах, куди розмістили. Трішки інакше, трішки. Для того, аби це було зручніше для тих, хто надає допомогу, для донорів, для наших активістів. Допомогу для переселенців приймають майже всі опорні пункти Дніпра. Вони приймають допомогу як для територіальної оборони, так і для наших переселенців, так і для наших захисників. Адресно приймають допомогу медичні заклади. Якщо ви хочете допомогти саме визначеному медичному закладу, в тому числі військово-медичному центру, який є в Дніпрі, то ви можете надати допомогу туди. Якщо ви хочете допомогти переселенцям, або навпаки, вам телефонують родичі, чи знайомі, чи близькі люди з Харкова, чи з інших міст, які їдуть до Дніпра, зараз розміщено номер телефону, який координує питання біженців, питання переселенців. Звертайтеся за ним, можливості розміщення є, все необхідне для цього є. Найголовніше – звернутися за правильним телефоном, вас приймуть і будуть намагатися максимально забезпечити всім необхідним. Скажіть, будь ласка, Рафаелю, безсумнівно, ті, хто найбільше зараз потребують допомоги, це переселенці, наша армія, ТРО, навіть тварини, яких покидають. Скажіть, будь ласка, також я бачила ще інформацію, що, наприклад, у якоїсь так от дівчинки, яка має тяжку хворобу, закінчилися там ліки і потрібно, там вони лишилися на один день, які для неї життєво необхідні. Які є ще фронти, кому потрібна допомога? І чи волонтери займаються теж ним? В будь-якому разі координаційний штаб і взагалі волонтери, які є в Дніпрі, вони покривають всі ті потреби, намагаються максимально це зробити, які до них надходять. Так само у нас є активісти, які кожного дня допомагають різним
органам, різним структурам, різним потребам. Сьогодні це лікарня, завтра це вже переселенці, а післязавтра це вже генератори для захисників. Тому, звичайно, такі випадки, коли необхідна допомога медикаментами, які закінчуються, особливо в тих містах, які сьогодні на передовій нашої війни, на жаль, знаходяться, вони є, вони максимально намагаються покрити їх оперативно. Якщо у вас є така потреба... Рафаелю, я вибачаюся, що мені повідомляють, що лунає наразі у Дніпрі сирена. Тож просимо вас терміново перейти в укриття найближче бомбосховища. Подбайте, будь ласка, про свою безпеку, приготуйтеся. Це буде рятувати ваше життя. І через це ми наразі теж змушені залишити нашу студію для безпеки. Я нагадую, що в наших гостях був сьогодні волонтер координаційного штабу, голова молодіжної ради Дніпра Рафаель Кіжнер. Говорили про волонтерські потреби у Дніпрі. Я вам дякую за увагу. Якщо сподіваємося, що все буде добре, побачимося в ефірі телеканалу «Відкритий» о 12:15. З вами була Анна Романчук.